3 квітня 1909 року було засновано Київський зоопарк. Керівництво університету Святого Володимира виділило для звіринця частину території ботанічного саду. Це нижній майданчик ближче до сучасної вулиці Толстого. Вже з травня 1909 року кияни пішли дивитися на екзотичних тварин, яких на той час у зоопарку налічувалося до півсотні. Вхід був вільним. Вже за 2 роки у звіринці мешкало 400 тварин і птахів. Він утримувався за рахунок благодійників та меценатів. У 1914 році на новій території, де раніше був фруктовий сад, відкрилися двері нового зоопарку на Брест-Литовському шосе. Нині це проспект Перемоги, 32. У 1919-му зоосад перейшов у власність держави і отримав статус «Київський зоологічний парк». Першим його директором був Венантій Бурдзинський. Під час Другої світової війни нацисти вивезли тварин до Німеччини. Втім, після вигнання окупантів зоопарк вдалося відновити. У 1944-му його знову відкрили. Згодом у 60-ті тут пройшла масштабна реконструкція, а у 1970-му було зведено сучасний павільйон для утримання птахів. Один за одним відкривалися акватераріум, комплекс для приматів, острів звірів, ведмежий континент. Вже понад 100 років зоопарк залишається культовим місцем для киян і гостей міста. Веде наукову діяльність, розвивається і готується до чергової реконструкції. 3 квітня 1908 року народився Степан Олійник, український поет, гуморист. Автор численних збірок гумористичних віршів та фейлетонів, збірки біографічних оповідань з книги «Життя». Для творів Олійника характерні актуальність тематики, сатирична гострота, соковитий український гумор. Друкувався у центральних газетах, перекладений багатьма іноземними мовами. Фейлетон Степана Олійника «Пес Барбос та незвичайний крос» отримав друге народження в одноіменному короткометражному фільмі Леоніда Гайдая. Фільм було відзначено на Каннському фестивалі, і він став класикою кінокомедії. 3 квітня 1918 року народився Олесь Гончар, український письменник, публіцист, громадський діяч, герой України. Один з найвідоміших представників української художньої прози другої половини ХХ століття. Закінчив філологічний факультет Харківського університету. У 1941-му добровольцем пішов на фронт. Там писав вірші, новели. Вже після війни почав працювати над романом «Прапороносці». На запрошення Юрія Яновського переїхав до столиці. Тут створив свої найкращі твори. Вершиною творчості Гончара стала романтична повість «Бригантина», романи «Тронка» та «Собор». Одна з центральних вулиць Києва носить ім'я Олеся Гончара. 3 квітня 1935 року народився Алім Галеєв, актор театру та кіно. Освіту здобув у столичному театральному інституті Карпенка-Карого. До початку 1960-х років служив у Миколаївському та Калінінградському драматичних театрах. А з 1962-го і до кінця своїх днів – на сцені Київського російського драматичного театру імені Лесі Українки, де зіграв понад 60 ролей. Зокрема, у виставах «Варвари», «Дачники», «Хто за, хто проти». Створив і кілька яскравих кінообразів.